Вітаю, шановні лучани, шановні жителі громади. Оперативна інформація станом на 18:00. Разом з фондом Ігоря Палиці, тільки разом при фінансовій підтримці фонду запускаємо важливий соціальний проєкт. Це соціальна їдальня для внутрішньо переміщених осіб, для переселенців, де будуть забезпечуватись переселенці безкоштовними гарячими обідами. Їдальня буде працювати на базі столової 4-ї гімназії. 4-та гімназія знаходиться за адресою проспект Волі, 25. Починає цю роботу соціальна їдальня в середу. Буде працювати з 12:00 до 15:00. Протягом цього часу можна прийти і отримати гарячий обід. Для того, щоб отримати гарячий обід, необхідно звернутися в департамент соцполітики і взяти документи, які вам будуть давати можливість отримувати такі обіди. Департамент соціальної політики знаходиться на проспекті Волі 4А. Телефон для довідок 0332-281-00. Важливий проект, тому що, на превеликий жаль, багато внутрішньо переміщених осіб, багато переселенців сьогодні потребують такої підтримки. Велика частина з них, вони просто вийшли з дому і не мали можливості взяти ні кошти, ні інші матеріальні цінності. І їм просто немає зараз коштів для того, щоб забезпечити собі харчування і інше. Тому ми маємо підтримати їх, ми маємо їм допомогти в цей надзвичайно складний період часу. І тому разом з фондом Ігоря Палиці, тільки разом, і започаткували такий важливий соціальний проект. Також нагадую, що в нашому територіальному центрі соціального обслуговування на вулиці Данила Галицького працює також столова для соціально незахищених верств населення. Наступне – транспорт. Кількість транспорту збільшуємо. Сьогодні обслуговує місто 101 одиниця транспортних засобів. На прохання жителів збільшили кількість транспорту на маршрутах 3, 9, 10, 12, 24, 26 і 32. Будемо в разі потреби збільшувати і далі, однак наразі цього достатньо. Нагадаю, що одразу після війни транспорт був зменшений до рівня вихідного дня і виходило близько 60 одиниць транспорту, тому сьогодні ми фактично вже вдвічі збільшили випуск транспорту в порівнянні з кінцем лютого. Продовжуємо здійснювати прибирання, підготовку міста до весни, прочищуємо зливові каналізації, виконуємо інші роботи для того, щоб наше місто було прибране, було чисте, доглянуте. І багато лучан задають запитання з приводу ремонту поточних доріг, тому що після зими є підвищена ямковість. За попередньою інформацією, в середу один із асфальтних заводів, який в нас є в Волинській області, має запуститися. Як тільки запускається завод, ми одразу стаємо і будемо працювати над поточним ремонтом доріг. На жаль, про капітальний ремонт доріг зараз не доводиться говорити, тому що не знаємо, якою буде ситуація, а поточний ремонт доріг ми робити зобов'язані. 24 вулиці заплановані в перший етап, будемо починати з тих, які найгірші. Набережна, окружна, Мамсорова і так далі, і так далі. Тому будемо сподіватися, що ситуація дасть можливість нам розпочати цей ремонт і асфальтний завод запуститься. Дякую всім за увагу, тримаємось, віримо в перемогу і віримо в Господа.